В Одесі скасували виступ Євгенії Більченко, відомої поетеси Майдану в минулому. Вона активно декламувала вірші під час Революції Гідності, а у лютому цього року виступила проти України в парламенті Чехії. Я зрозуміла, що Україна веде громадянську і гібридну війну проти власного населення. Світ, пробач нас. Донбас і Одеса, вибачте нас. Ми не відали, що творимо. Минулого тижня блекліст нев'язних до України артистів поповнили 7 осіб. Серед них 5 музикантів – Олександр Маршал, реп-виконавець Гуф, Вікторія Циганова, Олександр Буйнов та уроженка Одеси Лариса Доліна. А також 2 актори – Олександр Баширов та Аліса Фрейндліх.